Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже в нас п'ятниця, 17 червня 2022 року, і Україна переживає уже 114-й день цієї великої війни, яку Росія веде проти нашого народу і нашої держави. Сьогодні ми вас вітаємо з Полтави, з особливого українського міста, з нашої парафії, всіх святих українського народу, де ми разом з нашими священниками, сестрами, нашими людьми, нашими діточками переказуємо вам щирий полтавський привіт. Де б ви не були і де б ви на нас сьогодні не споглядали. Україна у вогні. Від Харківщини на півночі до Миколаївщини і Херсонщини на півдні йдуть тяжкі кровопролитні бої. І ми тут, в Полтаві, дякуємо Господу Богу за цей мирний ранок і дякуємо нашим військовослужбовцям, Збройним силам України за те, що ми можемо бачити цей сонячний новий день тут у Полтаві. Вчора у Харкові, справді, ми були свідками великих руйнувань від війни. Ми чули свідчення багатьох людей, які говорили про знущання і тортури над українцями на окупованій частині Харківщини. Зокрема, про великий фільтраційний табір, у якому є понад 1000 людей, які фактично перебувають кожного дня в умовах концентраційного табору і, мабуть, очікують вірної смерті. Ми бачили розбиті будинки, знищену інфраструктуру міста. Після наших відвідин до Сум, недалеко від тої каплиці, де ми були, вдарили ракетами. А сьогодні зранку ракетний обстріл був нанесений Миколаєву. Загинули люди, були нові поранені і нові руйнування. Але Україна стоїть, Україна бореться. І віру в перемогу України можна бачити в очах оцих наших полтавчан, наших діточок, які моляться і працюють для того, щоб наближати день нашої спільної перемоги. Цей тиждень ми кожного дня роздумуємо над окремим даром Святого Духа. Того Духа, який зійшов, оновив свою присутність у нашій церкві минулої неділі. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над особливим даром Святого Духа, який є даром кріпості. Ця кріпость, яку дає Дух Святий, вона особливо скріплює чесноту мужності. Вона робить людину не тільки мужньою за її людськими силами, за її зусиллями людської природи, але мужність підсилюється даром Духа Святого і стає кріпостю і дає можливість осягнути поставлену перед собою добру ціль. Кріпость, як дар Святого Духа, розганяє страхи людини, який часом навіює їй ворог. Особливо, коли людина відчуває, що щоб осягнути поставлену мету, є замало тільки її людських зусиль. І тут на поміч мужній людині приходить Божественна благодать. Дає силу вистояти в надлюдських обставинах. Дар кріпості дає силу людині при помочі Божественної благодаті осягнути добру, благородну ціль. Ми всі знаємо, що такою ціллю, яка часом видається нам надлюдською, це є перемога. Перемога над злом. Перемога України над нашим ворогом. І тому сьогодні просимо Духа Святого дарувати дар кріпості нашим воїнам, синам і донькам України, які захищають нашу батьківщину.
нашим військовим капеланам, які супроводжують наших військових у цих обставинах, де людина є на межі між життям і смертю. Ми молимося про дар кріпості для наших керівників, для нашої влади, наших державних мужів. Ми кажемо, Духе Святий, даром кріпості укріпи Україну і укріпи християн України для того, щоб, надіючись, довіряючи тільки тобі, ми могли осягнути цю велику мету. Боже, благослови Україну і її дітей. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!